жертви руйнування, біженці. Війна в Україні, як і будь-яка війна, забирає життя, майно, домівки, руйнує інфраструктуру і економіку нашої країни. Але існує ще один важливий контекст будь-якої війни, який не оминає і нас, і з вами. Це екологія. Якої шкоди завдала країна-агресор Росія довкіллю України, регіону та світу? Скільки часу, зусиль і грошей знадобиться на відновлення навколишнього середовища? І хто заплатить за це? В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв, і акцент сьогодні робимо на екології. Мої співрозмовники сьогодні – це пані Юлія Овчинникова, народна депутатка, комітет з питань екологічної політики та природокористування. Добрий вечір. Добрий вечір. І Дмитро Аверін, експерт з управління даними та оцінки впливу військових дій на довкілля, екологічна мережа ЗОЙ «Женева». Вітаю. Вітаю. Панове, отже, навіть в нашій редакції, коли ми планували цю тему, ми розділилися на два табори. Один табір пропонував цю тему, а другий казав: ні, не треба, зараз іде війна, у нас біженці, у нас жертви, у нас вбивства, у нас і так далі, і так далі. Яка, блін, екологія, вибачте. Чому екологія, моє перше питання, чому екологія, це важливо навіть під час такої страшної війни, як у нас? Прошу, хто перший? Можете брати слово абсолютно вільно. Добре, давайте я. Взагалі-то, дійсно, при плануванні ведення військових дій дуже мало уваги приділяється саме екологічним питанням. На жаль, це так в світі, це так повелось історично, що життя людини важливе в цей період, ніж якісь екологічні проблеми, які ми побачимо в майбутньому. Але ж тут треба розуміти, що ті проблеми, які створює нам зараз Росія через цю агресію, через цю війну, вони будуть відчутними ще багато-багато поколінь для нас, для українців. І що стосується поділу біженці. Біженці також бувають екологічними. І ми побачимо цих екологічних біженців вже в недалекому майбутньому, бо ті регіони, які зараз знищуються, знищується довкілля, в них не можна буде жити. Ну, наприклад, так, через стає непридатним для проживання, так, так, і люди через мусять затоплення шахт, приїхати. Через нестачу питної води, чистої питної води для населення, і таке інше, і таке інше. Я вже не кажу за зміну клімату, це глобальна проблема, це тобто, не тільки проблема. Вибачте, що я перериваю, але ту кризу біженців з біженцями у Європі, яку ми бачили кілька років тому, вона почасти була спровокована і змінами клімату також, і екологічними проблемами. Так, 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 так. То, що ми бачили, особливо з країн Сходу, це також не тільки бойові дії, там в Сирії, наприклад, да, які були, але також це екологічні біженці в тому числі. Пане Дмитре, я правильно розумію, що ви зараз буквально мені сказали, що у нас і так є певні екологічні проблеми, і війна підсилила їх? Чи наробила нових? І наробила нових, і підсилила старі. Нам спадок досталося дуже велике, цілий низка дуже великих проблем екологічних ще з Радянського Союзу. Та особливо це стосується центральної частини України, сходу України, Донбас, Донецька, Луганська область, Дніпропетровська, Харківська, де дуже велике було навантаження на довкілля. Навантаження якраз створене людиною через невикористання екологічних технологій, ресурсозберігаючих через технологій. Масштабну радянську індустріалізацію. Через індустріалізацію також, так. Скільки залишилось там покинутих хвостосховищ, де зберігаються відходи, які зараз ну, вони не доглянуті, я так розумію. Більша частина, так, цих об'єктів не доглянута, вони покинуті, тому що цих підприємств вже немає. Наприклад, якщо взяти хоча б Сєвєродонецьк, там є хвостосховище Рубежанського барвника, старий завод, який покинутий. Там чого тільки немає в цих хвостосховищах. А що там? Що там знаходиться всередині? Від важких металів до мононітрохлорбензолу. І це все
знаходиться десь 2-3 кілометри від русла річки Сіверський Донець, яка є питною артерією Донбасу, так? Яка потім впадає в річку Дон і повертається в Азовське море, також саме в наше Азовське море. Тобто ці проблеми пов'язані, їх дуже багато, їх треба вирішувати. А зараз через військові дії. Кожне пошкодження промислового підприємства, кожне пошкодження інфраструктурного об'єкта, там об'єкта критичної інфраструктури, той же дамби на хвостосховищі може привести до непрогнозованих наслідків для довкілля. Пані Юлія, ви як представник держави, представниця держави, перепрошую, у нас тут на програмі сьогодні. Держава безумовно знає про це. Що робиться у зв'язку з цими проблемами, з тим, що у нас на тимчасово окупованих територіях є об'єкти, до яких, як справедливо я припущу, доступу немає. І, до речі, даних звідси теж, я думаю, надійних немає про те, що там відбувається, в якому стані вони, лише так, можливо, чутки. Що планується зробити на державному рівні для того, щоб, запобігати вже пізно, для того, щоб виправити ситуацію? Я продовжу колегу, також зазначу, що екологія – це про життя. І дуже багато є питань, коли ми говоримо, що впливає на зміни клімату, хто відповідальний за те, що відбувається. Це завжди про життя і це про соціальну рівність та гідність кожного з нас. Тому що якщо ми не будемо думати про охорону довкілля, то може статися екоцид, про який говорять. І ми одна з небагатьох країн Європи, яка зафіксувала це в нашому законодавстві. Ми маємо в кримінальному кодексі статтю 441, тобто є відповідальний за екоцид. І дуже важливо, ми говорили про екологічних біженців, що якщо ми не будемо сприяти або впливати на ці процеси, дійсно, це призведе до того, що буде. Кожен з нас має право конституційно на безпечне та здорове довкілля. Тому з нашого боку зараз зрозуміло, що ми маємо зупинити війну, перемогти, але зараз активно і держава, і громадськість, по-перше, фіксує всі збитки, які наносить агресор Російської Федерації в Україні. Фактично в березні місяці того року, тобто з початком повномасштабного вторгнення, був створений спеціальний центр, да, тобто його називають оперативний штаб з фіксації збитків якраз довкіллю внаслідок збройної агресії Російської Федерації, де фіксуються завдяки розробленим методикам всі збитки, які наносять Російська Федерація. Я правильно вас розумію, що рівно так само, як фіксуються воєнні злочини і злочини проти людства. Як це робить, не знаю, Центр громадянських свобод на чолі з пані Олександрою Матвійчук. Так, вони фіксують воєнні злочини. Точно так само фіксуються злочини проти довкілля. Абсолютно вірно. Ми також говоримо, якщо ми згадуємо з вами екоцид, ми працюємо як держава паралельно і на міжнародному рівні за визнання екоциду. Для цього ми війшли в спеціальний парламентський альянс. Україна до цього не була представлена, яка бореться для того, щоб екоцид як окремий вид злочину був внесений до Римського статуту. А це основний документ, по якому працює Міжнародний кримінальний суд. Також ми продовжуємо роботу на національному рівні, щоб вдосконалити ту статтю, яку ми маємо. Тому що вона, по факту, працююча, але не зовсім. З початку повномасштабного вторгнення є 11 кримінальних справ по статті 441 екоцид. Це 11 епізодів? Епізодів, так. Екоциду – це справ, які документовані, зафіксовані. Але станом на сьогодні ми збираємо ці дані задля того, щоб в подальшому отримати репарації. Це не замало, вибачте? Всього 11 справ? Чи це стосується великих природних об'єктів і тому це достатньо? Зрозуміло, що це великих. В чому і проблема на національному рівні? Ми маємо цю статтю, але по факту вона не працююча через те, що відсутнє вдосконалення термінології щодо екологічної катастрофи і масової загибелі тварин. Коли ми говоримо про масову загибель тварин, це не тільки савці. Це комахи, це інші представники мезофауни. А для цього треба мати 100% докази, тобто законодавче визначення і вже довести це до того, що справа дійсно... Я правильно розумію, що ця проблема зайшла просто в якийсь юридичний кут? Вона зайшла в кут, який
я вважаю, що нам вдасться вирішити. Тому в чому він полягає? В чому ця проблема? В чому полягає? Ну, по-перше, для того, щоб нам треба внести зміни в кримінальний кодекс. Є робоча група, яка дуже довго працювала над цим. Я знаю, що зараз велика дискусія щодо взагалі екоциду, злочини проти довкілля. Для цього ми маємо пряму комунікацію з офісом генерального прокурора, тому що для генерального прокурора екоцид – це магістральна тема визнання екоциду, для того, щоб ми врегулювали це питання на національному рівні. Тобто для того, щоб ми мали всі доказові. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про масову загибель дельфінів, ми про це говоримо, да, внаслідок збройної агресії. Це дуже складна тема, як довести, що дельфіни померли внаслідок військової агресії. А для цього треба і препарацію робити, і брати частини, передавати відповідно. Дмитро Лін, наш експерт з управління даними та оцінки впливу військових дій на довкілля. Пане Дмитре, як довести, що дельфіни загинули внаслідок військових дій? Які дані взагалі треба збирати? Ну, дивіться, коли йдуть військові дії, це дуже складно. Нам потрібні докази. Докази – це лабораторні дослідження, наприклад. Так? Тому частину цих випадків, я боюсь, що ми не зможемо довести в міжнародних судах. На жаль. Тому що, якщо немає доступу до об'єкта, де сталася екологічна, зараз, тому екологічна що аварія, катастрофа, так, то ми вже можемо не зловити цей момент, коли речовина вже перетворилася на інші сполуки, розумієте? Тому ми використовуємо зараз трошки інший підхід для того, щоб зрозуміти, яка ціна цієї агресії для довкілля. Ми рахуємо через супутникові дані, наприклад. Це стосується, ну, по-перше, лісових пожеж. Це дуже просто рахується, і це вже є доказ, тому що у нас є супутниковий знімок, у нас є розуміння, де проходять ці лінії фронту, і як доказ це можна використовувати. Отакі моменти так. Але якщо що стосується точкових таких об'єктів, то це буде складніше, якщо немає доступу. Але, наприклад, от вже звільнені території: Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківщина, частина Житомирської області, де відбувались пошкодження промислових об'єктів, де було пошкодження лісів або виникали пожежі через бойові дії, вони вже частково доступні, там, де пройшло розмінування для збору доказів. Тобто там вже Державна екологічна інспекція вже виїжджає на місце, составляє протокол, збирає проби. Тобто і дані збирає Державна екологічна інспекція, так? Точкові так, але такі як супутникові дані, це збирають різні організації, в тому числі міжнародні організації. В тому числі і ваша, правда? В тому числі і наша, яка об'єднала низку міжнародних організацій для цього в єдиний проєкт «Екодозор», який називається «Екодозор», так. Він є доступним, якщо що, в інтернеті можна подивитися. Ці дані, вони стікаються кудись в один центр? Оперативний штаб з фіксації злочини при екологічній інспекції, які створені. Ну, держава Україна володіє цими даними, може ними користуватися і там мати доступ будь-який момент, коли потрібно. Так, наші дані відкриті, взагалі відкриті. Пані Юлія, дозвольте мені питання до вас. Ми вже говорили з вами, ми занурилися, що називається, в контекст юридичний. Хто відповідач? Якщо в сенсі воєнних злочинів, зрозуміло, хто відповідач? Держава-агресор. Хто відповідач, якщо злочин стосується екоциду? Це залежить, знову ж таки, якщо це внаслідок збройної агресії, то відповідач – агресор. Да? Якщо ми говоримо про, наприклад, да, викид, який призведе до масової загибелі тварин, і як результат екологічна катастрофа, забруднення водних ресурсів окремо, да, водних, то безпосередньо найголовніше довести, хто безпосередньо відповідальний за те, що це забруднення відбулось. Це може бути абсолютно різне. Це як від фізичної особи до юридичної особи, тобто абсолютно різне. Либо організація, або персональна людина, дивіться, яка... Чорнобильська зона, Чорнобильська АЕС, котра була там оточена в березні місяці минулого року.
там це призвело до небажаних для нас, до шкідливих екологічних наслідків? Звісно, тому що ми всі знаємо, що російські представники закопувалися відповідний ліс, який несе радіаційне забруднення, і зрозуміло, що всі ці частинки, вони негативно впливають на довкілля безпосередньо. Тому це абсолютно несло екологічний вплив. Добре, це умовно завершено. А зараз найбільша в Європі атомна електростанція Запорізька АЕС знаходиться в руках загарбників. Тимчасово, я сподіваюся, і впевнений навіть. Але що з тим робити? Чи може щось наша держава зробити? Чи може щось наша держава у співпраці з міжнародними партнерами щось зробити в цьому, якось дати ради цій ситуації? Ну, якщо ми говоримо, знову ж таки, зараз напад Російської Федерації – це терористична агресія проти. Угу. Домовлятися з терористом, ми всі розуміємо, немає сенсу. Знаходити спільну нам достатньо складно, тому що наш президент, ми максимально чітко і відкрито говоримо про всі проблеми і шукаємо підтримку. МАГАТЕ, да, які залучали до всіх процесів, запрошували безпосередньо для того, щоб вони були. Вони відвідали Запорізьку атомну станцію. Там працюють люди, в окупації продовжують працювати люди. Absolutely. Безпосередньо розуміючи, що може бути будь-який снаряд, будь-який момент прилетіти. Далі це знеструмлення, яке також може призвести до подальших негативних змін. Дуже багато різних факторів, які, на жаль, можуть призвести, да, до найбільшої катастрофи. А фактор невеликої ефективності МАГАТЕ як структури, як взагалі суб'єкта може бути? Я вам скажу, що Україна зазвичай, вона зараз взагалі в центрі всіх геополітичних змін, і, на жаль, безпековий формат і формат роботи деяких міжнародних організацій ми маємо переглянути, світ має переглянути, тому що дійсно, на жаль, неефективність ряду міжнародних організацій напряму впливає на життя людей, на життя українців, на життя громадян, на життя європейців, тому що коли ми говоримо про екологію, ми говоримо не тільки про екологічний стан нашої країни, ми говоримо про екологію Європи, про екологію. Так, абсолютно. Екологія – це природні системи не знають кордонів. І іноді навіть меж. Тому, а до речі, чи, от пане Дмитре, це, напевно, до вас питання, тому що ви маєте справу з даними, і чи є якісь дані, чи відчуває, ну, наприклад, Європа, ну, взагалі наш регіон, вплив цієї війни в сенсі якихось, не знаю, викидів, погіршення екологічних показників? Так, звісно, відчуває. Відчуває не тільки Європа, відчуває і Росія ці зміни. Ну, Росія плювати, я так розумію. Їм на людей плювати. Можливо, можливо, ну, я бачу, що це так. Але ж все одно майбутні покоління ще будуть ці проблеми відчувати на собі. Наприклад, ті ж самі лісові пожежі, які відбувались через бойові дії, так? Це перенесення забруднювачів на великі відстані. Це те, за що ми звітуємо, кожна країна звітує кожен рік по конвенції, по протоколу ЄМЕП. Нікуди не дівається це забруднення. Воно не залишається тільки на території України. Воно, так, звісно, воно розвивається. Так. Ми пам'ятаємо Чорнобиль. Акваторія Азовського моря, акваторія Чорного моря зараз під великою загрозою. Тому що ми бачимо, що відбувало буквально декілька днів тому, що відбувалося в порту Херсона, вилив нафти. До цього на Бужському лимані... в результаті російського обстрілу? Так, звісно, через російський ракетний обстріл. До цього було виток соняшникової олії в Бужському лимані. Це все потрапило в Чорне море. Чорне море – це не тільки Україна і Росія. Це Чорноморський регіон, низка країн, в тому числі країн Євросоюзу і країн НАТО. І всі ці країни будуть відчувати ці наслідки. Окей. Але тоді в мене є питання. Чи був в історії, можливо, нещодавній, якийсь прецедент, коли когось притягали до відповідальності? От я просто пригадую, і мені підказують про Близький Схід, де були підпали в Іраку, були підпали нафтових родовищ. Але що стосується судових, саме судових справ, притягнення до відповідальності, я пам'ятаю лише певні судові, поодинокі судові позови в Сполучених Штатах, це від тих солдатів, котрі повернулися з Іраку, через те, що вони були вимушені, ці військові інсталяції, військові бази були влаштовані таким чином, що час від часу їм доводилося спалювати відходи.
їхніх баз. Серед них були в тому числі і токсичні, солдат про це не повідомляли, і відтак багато з них там повернулися, в тому числі з певними стадіями онкології. І там були ці позови. Ну, США, ми знаємо, це, в принципі, правова держава, і позиватися можна на кого, за будь-що, здається. Чи були в Європі позови, чи були взагалі в світі ще позови, коли притягався до відповідальності той, хто наробив лиха екологічного? Я вам скажу, таких небагато, на жаль, прецедентів. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, з тим, що ми орієнтуємося здебільшого на національне законодавство. Воно недосконале, але практично в всіх країнах є якраз відповідальне за злочини проти природи. Але не в всіх країнах є екоцид, да, якраз той злочин, який призведе до загибелі і екологічної катастрофи. Це принципово важлива формулювання. Це важливо принципово, тому що нещодавно і Бельгія прийняла цей закон, відповідно до якого дуже важливо знайти такий оптимальний варіант, щоб збалансувати ситуацію в країні, тому що по-різному реагують на це. Тому що можна, як ви правильно сказали, наслідок воєнних злочинів, а можна внаслідок невідповідальної діяльності або навіть незаконної діяльності. До чого. Є важливий момент тим, що ми під час того, коли говорили і провели в комітеті слухання «Вплив війни на довкілля», далі такі подібні слухання ініціював Національна асамблея Франції. В той же день в Національній асамблеї був прийнятий документ, який підтримав створення трибуналу. От це знайти ту модель, з яку, тобто трибунала, відповідальність, з якій дійсно ми можемо. В світі чи в Європі з'явиться екологічний трибунал? Є в міжнародному праві, ми з головою комітету зовнішньої політики обговорювали, що є так званий екологічний трибунал. Угу. Але реально... На папері. Угу. Тому що була навіть зустріч з людиною, який все життя приділив тому, що працював з екоцидом. Це відомий Вільям Бурбон, адвокат з Франції. То він працював по Бразилії, і він хотів довести, що там був відповідний злочин проти людства. Знищення лісів. Але він не хотів його п'ятим видом злочину внести. Угу. Знищення лісів. Абсолютно вірно. Про фермерів, які абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але він програв. Він не довів, що це злочин проти людства, екоцид. І він не хотів п'ятим видом злочину зробити, а як підрозділ якраз в рамках цього злочину проти людства. І він не довів, що це злочин проти людства і екоцид, тому що це впливає напрямую на здоров'я людини. Все. Тобто з того, що я чую від вас, я розумію, і, напевно, сподіваюся, наші глядачі розуміють, що є певна юридична проблема юридичного визначення, юридичного, не знаю, фіксації, прийняття законів буквально. Чи слухання в Комітеті Верховної Ради, чи вони призвели, отримали подальшу ходу, подальшу траєкторію? Чи призведе це до прийняття відповідних законів, таких важливих для світу і для нас? Абсолютно вірно. Тим, що, ще раз повернусь, міжнародне визнання. Якщо ми говоримо подальше про міжнародні кримінальні суди, трибунали, все інше, і визнання, да, і отримання в подальшому репарацій за якраз ті злочини. На національному дуже важливо, щоб ми дуже правильно, вірно зафіксували, відкрили всі кримінальні впровадження, мали доказову базу, мали підтвердження міжнародних експертів. Це також дуже важливо, тому що якщо у нас є підтвердження міжнародних експертів, ми дійсно можемо довести в подальшому цю справу в судах. То національному рівні колізію цю ми виправимо, це вже має узгодження певно. Всі рекомендації, які внаслідок слухань ми надали, ми також будемо максимально впроваджувати на всіх рівнях, від урядового, закінчуючи діяльності всіх відповідних структур. Але в загальному нам треба для того, щоб далі рухатися, створити міжнародний трибунал. І зараз це одна з основних завдань. Це не якась структура, яка підміняє діяльність міжнародного кримінального суду. Треба нам і всіх міжнародних майданчиках, про це ми з колегами говоримо. Але дуже важливо його створити. Над цим вже активно працюють, і нещодавно, вчора, Сполучені Штати заявили, що найближчим часом ми впевнені, що буде створений такий кримінал, і багато країн офіційно своєю позицією про це наголошують. Але інше питання, яким чином будуть якраз злочини проти довкілля? Вони війдуть в цей міжнародний кримінал, чи буде створений окремий екологічний трибунал? Тому що міжнародне право нам дозволяє процедурні питання створити. Так. А те, що я вибрав із того всього, що ви сказали, потенційно корисне і цікаве для нас, глядачами. Вибачте, вже ви експерти, а ми тут всі... Ви нас освічуєте. Освічуєте. Дивіться, те, що я вибрав, мені спало на думку, що завдяки
таким законом і такому законодавству, зокрема, Росія може бути притягнутою до відповідальності і відтак заплатити просто репарації за нароблену екологічну шкоду. Правда? Правда. Так? А скажіть, будь ласка, коли розмовляєш з правозахисниками, котрі там документують воєнні злочини, дуже часто натикаєшся на дуже таку серйозну чесноту, це дійсно чеснота, я її поважаю в людях, як об'єктивність. І коли ставиш питання, російський солдат скоїв воєнний злочин, винний, ну, типу, має піти під суд? Має. Об'єктивності заради. Уявімо, український солдат скоїв воєнний злочин. Що буде? Деякі роблять паузу перед тим, як відповісти. Деякі кажуть, що справедливість для всіх. Чи будуть притягнуті ті з українців чи українських, не знаю, суб'єктів, які роблять шкоду, в тому числі і впродовж війни, згідно з цим законодавством? Чи можна це робити? Потенційно, заради об'єктивності. Росія – гад і агресор, однозначно, підтверджую. І робить в тому числі екологічну шкоду. Чи страждає екологія від дій України? Я не кажу української армії, в жодному разі. Але українців, звичайних громадян, таких як ми з вами, я, наприклад, зазнає? А як же ж? Звісно, зазнає, так. Так. Настане в Україні коли-небудь момент, можливо, після війни, коли українець, який завдає шкоди довкіллю, може через це, ну, скажімо, піти під суд, бодай штраф отримати. Такі моменти зараз. Ну, як вам сказати, ми знаємо ці довоєнні всі наші історії про чорних, значить, там, кого, збирачів, бурштину, намивачів і так далі. Але ж наше законодавство передбачає штрафи, дуже суттєві. Моє питання про те, що потрібно зробити для того, щоб це законодавство запрацювало, бодай після війни. Як вважаєте? Я думаю, це комплексна проблема, називаємо її проблемою, тому що дійсно дуже важливо, щоб, ну, по-перше, були абсолютно вірне, дієве законодавство з чіткими підзаконними актами, які працювали. Тобто, якщо ми говоримо, що за екоцид відповідальність від 8 до 15 років, за те, що якщо це реально, то це реально відповідальність внесена в кримінальний кодекс, за це є. Але найскладніше в цьому довести, що це саме екоцид. І для цього не можуть розказати. Абсолютно вірно. І для цього треба якраз відпрацювати так, щоб ця норма, вона не тільки на період військового, воєнного стану. Це якраз норма за те, що кожен громадян України не має права робити злочини проти природи. Тому кожен має нести відповідальність, якщо він реально скоїв злочин. Тому тут питання законодавства максимальне. Да, ми всі орієнтуємося зараз на те, що ми намагаємось притягнути Російську Федерацію за ті жахіття, які вона творить, да, геноцид, окоцид і все інше. Але дуже важливо, щоб це законодавство працювало всередині на кожного громадянина. І кожен громадян знав, що якщо він скоїть, тобто якщо він засмічить максимально, да, водойму, призведе до масової загибелі риби і все інше. Це що завгодно? Викидає будівельне сміття десь по садці. Так, а ця вода, да, далі йде в наступний, і людина може призвести до наступної ланцюжка, що вмирає наступний, да, представник нашої фауни. Тому дуже важливо, щоб це працювало. Для цього зрозуміло, що треба, як ми вже сказали, врегулювати законодавство, підзаконні акти. По-друге, щоб працювали всі правоохоронні органи, суди. Тобто це комплексна реформа всіх напрямків, в напрямку, в якому ми зараз і продовжуємо рухатись. Ну так, звісно. І в мене є, ну, от буквально питання на початок останнього блоку нашої розмови. Воно стосується того, що от зараз іде війна, зараз якби в нас інші пріоритети. Ми маємо захистити державу, ми маємо не дати агресору вбити нас тут всіх і підняти свій там гадський триколор і так далі. Але чи можемо ми, прикриваючись цими абсолютно позитивними і благими цілями, забувати про екологію? Дуже важливо, щоб кожен з нас зрозумів, відійшов від радянського постулату, що, знаєте, що природа працює на нас. Ні.
ми тут в гостях у природи. І дуже важливо, наймовірно, от в звіті Організації Об'єднаних Націй, якраз програми з довкілля, вони написали, що Україна залишиться на довгі часи з токсичною екологічною спадщиною для майбутніх поколінь. Це те, що навіть після війни нам ще дуже довго... Прощавай, аграрна держава Україна, це називається після війни. Хто захоче продукцію, яка вирощена на засмічених землях? Якщо ми обрали зелений курс розвитку, а це, відповідно, європейський курс, де все відбувається з природоорієнтовними рішеннями, з зеленою циркулярною економікою, з включенням екологічного компонента в всі галузі. Якщо ми чітко для себе обрали європейський курс розвитку, то ми маємо переглянути, і яким чином буде наше подальше зелене відновлення. А, дивіться, так. Фермер на ділянці, на землі якого велися чи там зачепили його бойові дії, він може розраховувати на державну чи, можливо, міжнародну підтримку для того, щоб цю землю після закінчення, після деокупації, після того, як ворог вигнаний з країни чи відігнаний на там якісь 200-300 кілометрів, а може навіть і 500, а його, щоб держава або міжнародні якісь організації його підтримали і цю землю, цю ділянку очистили. Ну, як це можливо? Я не знаю, які існують зараз технології. Таке можливо? А як же ж? В рамках репарації. Як розмінування, ви розумієте? А? Як розмінування? От розмінування. Так, дивіться, я просто наведу декілька цифр, які ми порахували. Ми взяли всі лінії фронту за кожен день, да, і порахували 10 кілометрів в кожну сторону від лінії фронту. Це ті землі, які забруднені. Забруднені через вибухи боєприпасів, забруднені через мінування, пошкоджені через важку військову техніку, через будівництво фортифікаційних споруд і таке інше. Тобто ці землі, які потрібно відновлювати. Так от, коли ми отримали цифру, я її три рази ми перераховували, тому що це 14,5 мільйонів гектар землі. Так, і це 24% площі України. Тобто чверть. Так, майже. Це чверть площі України. Ви тільки вдумайтесь. Це дивним тільки, чином це співпадає тільки, приблизно це тільки, з тим, що окуповано зараз тимчасово. 20%. Да, десь так. Це тільки 10 кілометрів в кожну сторону. А забруднення взагалі-то може бути і більше, тому що артилерія може і 20 кілометрів доставати. Так? Тобто, так, це неймовірна цифра. Збиток нашої країни, навіть якщо порахувати по нашому законодавству, по наших методиках, від пошкодження ґрунтів, і це ще не хімічне забруднення рахується, а просто пошкодження верхнього шару ґрунту, це приблизно $25 мільярдів. $25 мільярдів тільки ґрунти. А скільки ще потрібно витратити на розмінування для того, щоб ці землі стали доступні для сільського господарства? Скільки ми втрачаємо ще грошей через те, що ми не можемо виробляти цю продукцію? Звісно ж, фермери можуть після війни розраховувати на відшкодування, на ці гроші, які вони самі... На відшкодування грошей, але ви ж розумієте, що фермер, отримавши певну суму грошей, чи там, я не знаю як, він матиме, це будуть цільові кошти, він матиме саме замовляти оце, я не знаю, як це, регенерація землі, як правильно називається? Рекультивація, добре. Рекультивацію своєї ділянки, так? Так, так. Так, абсолютно. Тобто, таким чином ми можемо, ну, бодай щось зробити. А хто займатиметься тоді водоймами, котрі фермерам можуть не належати? Держава. Держава. Вода в нашій країні належить державі. Абсолютно вірно, так. А, панове, перед тим, як ми завершимо, я би хотів поставити ще одне питання, тому що я завжди люблю ставити таке питання. Чи... вживлено чи імплементовано, чи якби буде в рамках нового якогось законодавства чи оновленого передбачено і таке, щоб змінити якісь наміри, змінити те, що називається екологічною свідомістю, екологічну свідомість українців. Чи заплановано, чи може буде заплановано якісь освітні програми, шкільні освітні програми, це
зрозуміло, тому щоб з маличку дітей розвивати як в цьому контексті. Що буде зроблено? Чи вже робиться? Я підтримую концепт екологічна родина, екологічна країна. Ви знаєте, 23 лютого, за день до початку повномасштабного вторгнення, ми на засіданні комітету з питань екологічної політики прийняли рішення створити групу по розробці концепту екологічної освіти, тому що стратегія застаріла вже в країні, і треба її оновити спільно з комітетом якраз освіти та науки. І я вам скажу, що була зрозуміло, що проблема розпочати цю роботу через війну. Але ми проговорили і з колегами, і з міністерством, і з громадськістю. Зараз дуже важливо переглянути стандарти, по яким навчаться. Дошкільна, шкільна, вища освіта. Тому що, от, зокрема, по вищій освіти постійно зменшується кількість там годин по найекологічній дисципліні. Це не є правильно, і ми розуміємо, що ці програми мають бути. Є неформальна освіта від громадських об'єднань. Зараз готується курс гуманізації суспільства, проведення для школярів уроків про як гуманізувати суспільство по відношенню до тварин, тобто для домашніх тварин, для того, щоб зробити людей добрішими. Тобто окремі маленькі ініціативи, але дуже важливо, щоб вся оця реформа формування екологічної освіти, культури через екологічну освіту пройшла на державному рівні в оновленій стратегії, той документ, який існує, але він потребує врахуванням європейських норм реорганізуватися. Але все починається з родини. Як ми відносимось? Європейський Союз, міжнародні структури вимагають від нас прийняття такого. Вимагають. Так, тобто це є умова. Абсолютно. Це є в рамках нашого там вступу до ЄС. Так? Так. Я навіть більше скажу, наші донори, країни-донори, коли розробляють будь-які проєкти, проєкти з відновлення, наприклад, зараз в Україні, наприклад, Велика Британія дуже багато фінансує зараз таких проєктів. Так от, не один проєкт не розробляється без екологічної складової. Це їх вимога. Панове, мені нескінченно можу з вами говорити. Тема абсолютно актуальна, цікава і дуже важлива. На жаль, ефірний час не нескінченний. Ми добігли до кінця. Я хочу сказати, пані Юлію, ви казали про те, що буде спеціальна програма по гуманізації людей. Знаєте, десь місяць тому за цим столом розмовляли з двома психологами якраз про те, що зробила з нами війна, що зробить, що з нами буде після. І вони обидвоє, два експерти, казали, що, як правило, після великих війн настає певний період гуманності. Я сподіваюся, що для України це буде не лише певний період, а нова ера, в тому числі гуманності не лише до людей, але й до природи, екологічної гуманності. Я думаю, що це настане, це важливо. І дякую за те, що ваша робота дозволяє зробити внесок у цей розвиток. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що сьогодні про екологію, навіть під час війни, ми говорили з гостями в студії. Це Юлія Овчинникова, народна депутатка, комітет з питань екологічної політики та природокористування. І Дмитро Аверін, експерт з управління даними та оцінки впливу військових дій на довкілля, екологічна мережа ЗОЙ Женева. Дякую вам. До побачення. Дякую. Дякую.